Знову ж таки, тут не можна говорити якимось універсальними речами. Я думаю, це є складний процес, тривалий процес. Це треба зачекати, яка буде дія, реакція самих наших спільнот, які в цих лаврах, чи в інших монастирях перебувають. Вони мають нагоду, можливість визначитися, знайти себе. І тому треба, я думаю, дочекатися оцього терміну, коли кожний релігійний підрозділ, структура повинна подумати над своєю назвою, і в рамках саме таких інституційних юрисдикційних змін можуть бути найрізноманітніші форми і самовизначення в плані підпорядкування чи знаходження себе в системі вже зовсім нових координат церковних. Бо ми повинні розуміти, що ми зараз знаходимося абсолютно в іншій духовній ситуації. Якщо до грудня минулого року, до рішень і Вселенського патріархату відповідно отримання Томосу, з точки зору юридично-канонічної в Україні була одна канонічна церква, то фактично зараз ми маємо на сьогодні дві канонічні структури, які діють паралельно, і це кардинально міняє позицію і громад, і ієрархів дуже багатьох. Ми зараз є свідками і завдяки Ютубу, і якимось іншим місцевим каналам, багато зібрань громад є записані, їх можна простежити, як відповідально, глибоко, фахово люди навіть на місцях, в якихось несподіваних сільських громадах, на зборах церковних спільнот вирішують долю своєї церкви. Тому такі впливи, от, наприклад, вчора ми отримали інформацію, що є невеликий монастир в одному з сіл, я не хочу зараз поки що його називати, але громада сільська поставила перед монахами категоричну вимогу: ми на нашій території не бажаємо мати такого далі підпорядкування. Ми прекрасно бачимо, коли аналізувати системно процеси і позиції кліру Московського патріархату в Україні, що тут є увесь спектр думок. Від радикального, наприклад, ідеології автокефальної, як, наприклад, митрополит Черкаський, це також один з прикладів того, як митрополит, дуже відомий, потужний, впливовий ієрарх Московської церкви, свідомо десятиріччями заявляє про потребу мати автокефальну церкву. Він не поминає патріарха Кирила, але зробити ще того кроку і приєднатися до помісної церкви він не може. Тобто це одне крило. З іншого боку, ми маємо, наприклад, митрополита Іонафана Єлецьких, це Тульчинського, на південному сході Вінницької області, ця його єпархія, який виражає протилежну позицію радикальної вірності і підпорядкованості саме російській церкві. Він є таким своєрідним символом саме російськості, ну, не в плані етнічному, а в плані канонічно-юрисдикційному, що поза Московською церквою немає спасіння, підлеглість Московському патріархату – це гарантія того, що ми отримаємо спасіння і душа врятується в Царстві Небесному, в потойбічному світі. Ну, грубо, якщо говорити. А між тими ми маємо весь спектр інших. Є тих, хто, очевидно, хочуть бути в помісній церкві, і багато хто про це думає. Ну, на превеликий жаль, багато кого з духовенства зупиняють зробити цей остаточний крок. Питання, от, про які я вже частково говорив, можливого поділу громади, можливих труднощів, юридичних труднощів, коли потрібно буде відстоювати певні речі по судах. І вони поки що намагаються зберегтися в тій формі, можливо, якоїсь втрати певної матеріальної. Бо навіть поділ громади, якщо говорити про священника, це зменшення тої спільноти, яку він духовно зараз обслуговує, і, відповідно, зменшення пастви. Коли ми говоримо про архієреїв, то багато архієреїв відверто мені говорять, ну ми боїмося, ми втрати більшості парафій, можливо, от за нами не підуть так багато. Ми готові, ми хочемо,
Ми працюємо, ми ведемо переговори, але ж ми розуміємо, що ми можемо багато чим мусимо багато чим пожертвувати. Може, навіть в якихось регіонах, в окремих містах єпископ може втратити навіть кафедральний собор, бо духовенство його не підтримує, чи якісь інші речі. І на превеликий жаль, у такі формальні або матеріальні, або юридичні обставини, вони багато кого на сьогодні зупиняють. Є один такий феномен, я знаю, наприклад, півтора десятка релігійних спільнот, які дуже довгий час, ну, ледь не десятиріччями заявляли, що в них є окрема позиція щодо це громад Московського патріархату, що в них є окрема своя специфічна позиція щодо тієї політики, яку проводить церковне керівництво. Вони не погоджувались, вони частково когось не поминали, чи патріарха Кирила, чи навіть не поминали і главу церкви, наприклад, митрополита Онуфрія, ну, таким чином показуючи, що в них є своя унікальна точка зору. І вони за оці роки, а інколи десятиріччя протистояння, витворили для себе такий своєрідний психологічний вакуум або навпаки зону комфорту. От ми нікого не визнаємо у нас. І коли зараз фактично реалізувалися всі умови, яких вони прагнули, то оці громади, вони зараз, в принципі, найбільш бояться зробити другий крок. Ті громади, які, мабуть, несподівано це зробили, які зібралися і десь просто знизу переосмислили, то вони легше приєднуються, ніж ті, які фактично готували і в медіальному полі, в полі якомусь дискусійному, інтелектуальному, були десь прапорносцями самого процесу. І, наприклад, є така одна громада на Львівщині, я знаю, там десятиріччями уже чи роками висить табличка, що ця громада є в складі Вселенського Константинопольського патріархату. І вже там 10 громад перейшло на Львівщині, а ця громада ніяк не може зробити кроку. Тобто вона завжди була попереду, а зараз, мабуть, ось якийсь останній крок священнослужитель цієї громади боїться виконати. Подібні громади є під Києвом, в самому Києві. Але, знаєте, це певний просто період часу пройде, і звісно, що і ці громади віллються, і як би не було психологічно і духовенство, і деяким громадам, віруючим, тяжко переступити, зробити останній крок, вони все одно його наважаться. Прекрасно розумію, що інколи це треба зробити навіть і в болісний спосіб. Особливо в тих випадках, коли священнослужитель розуміє, що в нього не буде 100% підтримки. Тобто це якісь внутрішні почнуться суперечки, це, можливо, доведеться щось відстоювати, щось переконувати. І якщо раніше священнослужитель мав свою якусь ауру, де він жив і діяв без будь-якого тертя із віруючими, то зараз, мабуть, йому доведеться показати, що він є пастор. Тобто повести. А якщо хто відмовиться, то дати їм волю іти самостійно і будувати своє життя. Тому до останнього багато хто намагається обґрунтовувати, що ми чекали об'єднавчого собору, потім ми чекали Томосу, потім зараз ми будемо чекати Вселенського визнання. І я думаю, що вже ніхто не сумнівається, що всі ці етапи ми вже пройшли. Зараз ми на етапі отримання остаточних визнань з боку помісних православних церков. І тому перехід буде безріччю, яка буде надзвичайно впливовою масою, і всі це прекрасно розуміють.